У лютому пільговиків у громадському транспорті Чернігова возитимуть безкоштовно. На цьому наголосив міський голова на третій сесії міської ради. Але як бути далі з пільговими перевезеннями – питання залишається відкритим. Компенсації на ці витрати у державному бюджеті не передбачені. Аби врегулювати цю проблему, на сесії депутати прийняли звернення до керівництва країни, в якому акцентували увагу на існуючій проблемі. На сьогоднішній день у бюджеті на 2016 рік не заложено фінансування пільг. Не только это перевозки, это и связь, это и ремонт квартир для тех, кто пользуется этой пильгой. И когда этот бюджет разрабатывался, был в проекте, в законах, в изменах до законов, передача этих полномочий переходила местному самоуправлению. И финансирование должно было идти с местного самоуправления. На сегодняшний день передача этих полномочий местного самоуправления не произошло. А в бюджеті пільги не заложені. Тобто зараз реально цими пільгами ніхто використовуватися не може. Тому от приділося таке звернення. Міський голова Владислав Ватрошенко пропонує мешканцям міста долучитися до обговорення можливих варіантів вирішення проблеми. Відповідно до мого розпорядження щодо напрацювань пропозицій організації логістики чи транспортної моделі, в місті Чернігові, очевидно, що найголовніші фінансово-прибуткові маршрути будуть віддаватися на користь тролейбусів, тролейбусного управління. Очевидно, доля перевезень людей в маршрутках автобусним парком, вона буде знижуватися. Але ми розглянемо, яка це буде доля, які це будуть пільги. За попередніми розрахунками, щоб возити пільговиків у Чернігові безкоштовно, потрібно відшукати в бюджеті 25 мільйонів гривень.